Сергій, привіт, слава Україні. Слава. Зі мною воротарь команди Мальфархотів. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою і розгромною перемогою і виходом у півфінал. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим, що тобі сподобалось сьогодні в грі своєї команди? Мені здається, що перший тайм був у нас взагалі прекрасний. Ми спочатку в роздягальні поговорили, настроїлись на команду, все було добре. Але на початку другого тайму рахунок був, здається, 3-0. Команда трішки розслабилась, грали не по позиціям, пропустили, але закінчились 9-3. Все-таки в кінці зібралися, держали, забили. Кого б ти відзначив сьогодні ключовими гравцями цього поєдинку? Для мене один гравець – це Михайло Колісніченко, він лев-тигр матча, як хочете, так і називайте. Він сьогодні, якщо я пригадую, відіграв перший тайм в захисті бездоганно, потім на другий тайм зіграв у нападі, забив 3 голи, віддав гольову передачу. Я з тобою повністю згоден на рахунок цієї кандидатури. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю успіху у півфіналі. Дякую.